Доброго здоров'ячка! Це знаєте кого би звати Палко? Та я не знав. Айбо в Кушниці були люди, на котрих казали сесе Палкю. Тоді я то не розумів, айбо тепер уже стало мені понятно. Сесе не є фамілія, сяк просто на людей казали, всяких кликали. А посправді сесе просто форма імені Павло. І всяких було много, а значить низько никаємо у атлас з іменами. Зараз і поникаємо, як казали на Павла та й на Юру у всяких містах у нас. Ренато. Ну та що, первим ділом поникаємо на форму Павло. Нараз видко, що вона є дуже поширена у нас усяде по області. Хибит вона лише у центральній частині, у долині Латуриці та й Боржави. Ну та й маленько ще Піцицько-поверховині, там де Міжгір'я і Вулівець. Форма Павел, на другого бока, многим май часто ся стрічат. Видимо, що у долині Тересви і це скоро лише єдна форма, і в одній гет на запад почти всяде. Має легко полічити міста, де форми Павел не є. Ото так, і Кушниця, і пару сел попри неї, ото чуть-чуть на Марамороші, і то кругом Ужгорода. Є ще форма Палко, за котру споминавим на зачатку. Стрічаться вона якраз у Кушниці, у долині Боржави, і тут видимо, що вона маленько концентрована. І є ще пару ацяких цяток, де кажуть Палко, попри Ужгород та й попри Мукачево, так і поміж мадярськими та руснацькими селами. Є ще форма Пальо, яку знайдемо якраз лише між Ужгородом та й Мукачевом. Ну та й форма Полі, яку знайдемо від Мукачева у долину попри Тису ще чуть-чуть май на Мараморош. Насправді, форму Полі я чув лише в Мукачеві, не знав, як ото низьке є. Друге ім'я, за яке низьке поговоримо, то ім'я Юра. І епін у формі Юра зустрічаємо його много де, якраз ця круно на половці області. Значить, усьо на виход від Боржави, усяде там зустрічаємо Юру. І много де то є лише один варіант, як на нього кажуть. Наприклад, по Боржаві видимо, аж у нижній Боржаві зустрічаться пополам Юрко та Юра, і так. А вже далі у того бока має на виход та лише Юра в основному. Форма Юрко на другого бока зустрічаться якраз від Боржави на запад. Видимо і у нижніх тичах Боржави, усяде по Латориці, у Турянській долині і гет-гет туди вище Березного теж. Не є і лише попри Ужгород у всіх ближніх майселах, та й не є і на Марамороші. Усяде інде кажуть Юрко. Тут є форма Дюрі, котру на сій карті в момент її складання видимо лише чуть-чуть попри Тису і попри Боржаву гет-гет уже де мадярські села суд. Форма Дюрьо була в момент складання цієї карти поширена лише круг Ужгорода, а цяк поміж Ужгородом та й Мукачевом і Гурі, Перечинові та й Березному. Но там уже зустрічалася і паралельна форма формі Юрко. Є ще такої Єрко, якраз із звуком Є на зачатку. Сякої видимо лише гет-гет на Верховині, там де Люта, там де Ужок, виттить гет до Вулівця. Лиш там. Ну та й напослід маємо ще такої Юр. Юр видимо лише у долині ріки Тересва, та й попри Тису маленько маю того бока. Все, лише ктуй. Ну, а тепер будьте добрі, пишіть ми, це сильно все у вас поміняло, бо накільки я в курсі, форма Дюрі стала много популярна з того часу, як видимо і туйка на карті. А на низьке видав раз усе, красно вам дякую, майтеся!